смажиться, вариться, натирається, ріжеться, фасується. Звичайний процес для волонтерів, які працюють на цій кухні. 2 години до роздачі. Налагоджує виробничий процес Олена. Жінка тут шеф-кухар. Її слово – закон. Олена приїхала із міста Дубно Рівненської області спеціально, щоб допомогти миколаївцям. Ну, на перше, Миколаїв не є для мене чуже місто. Тут проживає моя родина. Я люблю його з дитинства. Я мріяла тут проживати, але так склалася доля, що я була там. А тому, як тільки виникла потреба в нагальній допомозі, звичайно, людина перед усе. І разом тримаємо стрій і до перемоги. Фасує гречану кашу в бокси Сергій. До війни чоловік працював торговим агентом. З початком повномасштабних бойових дій роботу втратив. Мотивація, якщо є можливість допомагати людям, треба допомагати. Ось це для мене така мотивація. Тому що якщо кожна людина буде десь осторонь сидіти і нічого не робити, то не буде і не перемоги, і та й взагалі не настрою не буде, і совість трошки буде якось підгризати, як кажуть. Сьогодні на обід каша. Відварені сарделі, гуляш, тертий буряк з прянощами. Кожен зайнятий своєю справою. В залежності від часу доби кількість людей тут змінюється. Це 5-10 працівників. Тобто заготівля деяких страв починається з вечора на ранок. Інші готуються безпосередньо в день видачі. Знає про це місце та не забуває про своїх маломобільних сусідів Володимир. Чоловік щодня приходить сюди, щоб отримати 4 порції. Коли треба, допомагає поратися на кухні. У мене там 3 бабушки і собі беру. Вот, я їм ношу, вони не ходячі, і тому я їм ношу там це саме і даю кушати. Вони дуже благодарні ребятам за те, що вони от так допомагають. І мені удобно, я їм прийшов, вони накормлені, напоєні, як говориться, і нікуди не бігають. Курує постачання та інші процеси тут Володимир. Кухню свій час ми надаємо, але компенсації йдуть від World Central Kitchen. Дякуємо за нашим партнерам, що вони допомагають нам і нашим миколаївцям. На день на 500 порцій це виходить десь 30-35 тисяч гривень. Точок видачі декілька. Частину порцій віддають працівникам комунальних підприємств. Частину розвозять незахищеним верствам населення. За рештою вже шикується черга. 12:00. Починається роздача боксів з теплою їжею. Хватает. Нормально, большая, то тут и хлеб, или курица, котлета бывает. Вкусное все. Тут все нормально, вкусное. Гречка сейчас стоит 80-90 рублей. Картошка тут, гречка, нормально, как на убой. Так відбувається щодня. Люди, які задіяні в приготуванні обідів, працюють як волонтери. З різних організацій, але зі спільною метою. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.